Знову на службу бійці батальйону Івано-Франківськ вирушили на схід країни. Майже всі ці міліціонери вже по кілька разів побували у службових відрядженнях в зоні проведення антитерористичної операції. Мають добру підготовку та практичний досвід. На відміну від попередніх разів, тепер бійці батальйону Івано-Франківськ відправилися на схід України не від обласного управління міліції, а з власної новоствореної бази. Вона ще потребує певного упорядкування, але невдовзі, як повідомив Віктор Шкутов, тут буде облаштовано усі необхідні для служби приміщення. Ми сьогодні перший раз, і це вже в майбутньому, воно в подальшому так і буде. Відправляємо бійців іменно з місця їхньої постійної дислокації в майбутньому. Ну і крім цього, ми вже, скажімо так, запроваджуємо таку практику, коли будуть їхати безпосередньо батальйон в повному фактично складі. От є 95 чоловік, які виїжджають, і це практично всі працівники батальйону. Єдине, що ми даємо ще представника інспекції по особовому складу. Світлана свого сина на службу відправляє вже 5-й раз. Каже, кожного разу хвилюється і чекає на швидке повернення. Кожен раз всі емоції повторюються, кожен раз вся тривога. Але надія є, що приїдуть усі хлопці в тому самому складі, живі, здорові, додому. Усі бійці їдуть із бойовим настроєм, кажуть, налаштовані тільки на перемогу, загострення ситуації їх не лякає. Ми настроєні всі позитивно і тільки на перемогу, так що все буде добре, не переживайте. Відряджених за традицією священники поблагословили на добру службу і щасливе повернення та вручили кожному з них молитовники. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раї.